Одного дня ці хлопці вирішили частину свого часу присвятити справі перемоги. Почали з найменшого, організували збір продуктів харчування і грошей на потреби АТО. За кількістю найбільше передали на фронт шкарпеток, консервації, цигарок, станків для гоління. А далі був військовий одяг, взуття, тепловізори, броньовані автомобілі. Гадали, це тимчасово. От закінчиться антитерористична операція і їх послуги уже не будуть потрібні. Неофіційно АТО переросло у війну. Після запеклих боїв потреби на фронті лише зросли. Грошей у людей поменшало, а агресія зросла. Щоб не загострювати цю ситуацію, власне, ми почали видумувати якісь такі речі, що можна їх там продати, надати якісь послуги за ті речі. Ми, як волонтери, робимо це безкоштовно, безкорисно і, якби, власне, акумулюємо ці кошти. Продаж пряників, читання поезії, а далі День молоді і фестиваль «Файне місто». Варили юшку, борщ, кашу, смажили млинці і варили каву. Хтось з волонтерів, чоловіків, згадав кухарське минуле. Дівчата ж демонстрували, які вони господині. Ціни ставили помірні, охочих підтримати гасло «У нас поїв солдат» та одів виявилось чимало. І результат не забарився. Понад 13,5 тисяч гривень зібрали на потреби армії на День молоді, понад 57 тисяч на фестивалі «Файне місто». А ще волонтерам Тернопільського логістичного центру вдалося упорядкувати роботу у районах. Тепер їх діяльність відкрита і зрозуміла. Дуже гарну справу ми зробили, що почали знайомити хлопців військовослужбовців з своїми місцевими волонтерами. Тепер вони вже не будуть називати «от той хлопець, кому дали гроші, і от той хлопець до нас приїжджав», а тепер, можливо, будуть знати там по прізвищу, вони їх будуть вести, склади будуть працювати на своїх волонтерів. Насамкінець хлопці розповіли, чого сьогодні потребують воїни на фронті. Серед найголовнішого – великі казани, літній одяг, гумові чоботи, цигарки, м'ясні консерви, планшети з навігацією.